артистка України Лідія Дяченко. Мої вітання і низенько клін ювіляру. Вітьот, скажи, ти в своїй практиці використовуєш лікування пацієнтів сміхом? Уже 9-та книжечка, а? Так? І правильно робиш. І то є так! Наснаги тобі! Ну, а ви слухайте і смійтесь на здоров'я. Сповідь! У неділю на базарі, сторгувавши краму, кум з кумою далі їдуть до святого храму. Віз поскрипує, а коні не спішать під гору. Гнат лукаво поглядає на кому Федору. Як в її очах звабливо бісики заграли. Розпрягайте, куме, коней, обідать стали. А коли гіркої пляшку майже осушили, тут уже й лихий поплутав. Звісно, согрішили. Ось і церква. Сповідь Гната повниться виною. Согрішив разочок, отче, з рідною кумою. Осінив хрестом священник Гнатову провину, Бог пробачить. Та надалі не роби так, сину. Далі бабусі Федора стиха проквалила. Гріш та отче, двічі з кумом сьогодні согрішила. Щось не в'яжеться небого, глянув Піпу вічі. Кум сказав лише разочок, а ти кажеш двічі. Оглянулась молодиця на Гната сірому. А що, куме, ми не разом їдемо додому? Розважливий убивця. Йде процес над душогубом. Суд шука причину. Чом же вбили не коханця, а свою дружину? Я подумав, каже вбивця, краще стратить натьку, ніж щотижня вбивати по одному дядьку. У лікарні. Ну, та хворий, роздягайтесь, хоч на дворі нічка. Зараз клізму вам поставлю, потім ставлю свічку. Пацієнт сестричку просить, мов хлопчик трирічний. Може, якось обійдемося? Страх болить підсвічник.